Вітаю вас. Програма «Відкритий діалог» стартує на телеканалі «Віка». У нас у студії міський голова Черкас Сергій Одариш готовий відповідати на нагальні запитання. Сергій Олегович, вітаю вас. Добрий вечір. Нагальні запитання, по-перше, це, як завжди, дороги. Не можна про них не поговорити. Ремонт доріг на якому зараз етапі знаходиться? Загалом ситуація в останні тижні покращилася. Я вже повідомляв в ефірі вашого каналу, що я замінив директора комунального підприємства «Чилуаш», підприємство, яке опікується утриманням наших вулиць, і роботи з поточного ремонту, вони значно прискорилися. Я загалом сьогодні стаю більш-менш задоволений тими темпами, які зараз набирає комунальне підприємство. Крім того, проводиться повний ремонт окремих ділянок, окремих кварталів. Доріг уже закінчили вулицю Кірова. Я сподіваюся, що уже ми відкриємо в неділю для проїзду вулицю Байди-Вишневецького відрізок. Тому і сподіваюся, що через кілька тижнів відбудеться тендер по капітальному ремонту вулиці Сурікова. Нарешті закінчили всі роботи по проєктуванню і оголосили тендер на виконання цих робіт. Тому є всі шанси у вересні місяці розпочати капітальний ремонт у цієї багатостраждальної вулиці. На жаль, більше робіт майже не буде виконано, тому що і депутати, і виконавчий комітет відмовилися збільшувати фінансування на дороги, пустили ті кошти, які бюджет перевиконує, які надходять понад план, а це загалом близько 100 мільйонів гривень. Відмовились їх спрямовувати на дороги, спрямували на заробітні плати, на підвищення заробітних плат. Тому, на жаль, в цьому році через те, що депутати міської ради визначили інші пріоритети, не дороги, а заробітні плати, в цьому році фінансування на дороги дуже мале і великого обсягу робіт в цьому році не відбудеться. Ще одне питання, пов'язане із дорогами. Ваша думка, як ви ставитесь до того, що Автомайдан інспектує, перевіряє асфальтне перекриття перед тим, як укладають сам асфальт? Розумієте, з одного боку, якби це позитивно, що є якийсь нагляд, контроль за виконанням робіт. З іншого боку, в першу чергу, цей контроль має бути достатньо фаховим. І деякі речі, якісь грубі відхилення від технології, скажімо, вони видимі, а багато речей їх неможливо зробити без включення серйозного лабораторного дослідження. Наприклад, якщо ми хочемо перевірити якість асфальтового покриття, то необхідно перевірити як мінімум дві найважливіші складові. Одна складова – це, власне, сам склад асфальтобетонної суміші, що туди входить, яка фракція щебня туди йде, тому що там різна фракція, різний розмір цих камінців, вони мають бути в певній пропорції збережені. Важливо розуміти, які використовуються для цього бітум. Я скажу, що, на жаль, українського бітуму якісного, в принципі, немає. Тобто, навіть наш Кременчуцький нафтоприробний завод, який є найбільшим виробником бітуму в Україні, вони випускають бітум, який, наприклад, він просто не витримує отаких температур, погодних умов, які останній тиждень у нас є. Тому найкраще використовувати білоруський бітум Мозерського заводу, тоді можна говорити про те, що якась якість цього асфальту буде достатньо високою. Далі необхідно контролювати наявність певних сумішей, наприклад, там, додання целюлози або спеціального, скажімо, там, цементного порошку, які дають можливість асфальту набути відповідних характеристик міцності, довготривалості і таке інше. Тому практикуються після укладання асфальту так звані вирубки, тобто вирубується шматочок цієї суміші, далі він розплавляється, розбирається по фракціях, робиться аналіз цих фракцій і встановлюється, чи відповідає це вимогам, чи ні. І друга характеристика, вже, власне, не сам асфальт, а щільність його у трамбуванні, скажімо. Тому що можна взяти абсолютно якісний асфальт, але недостатньо здійснити ущільнення, недостатньо укатати, і в результаті там залишаться порожнини, в які буде збиратися волога, і що буде призводити до руйнації цього покриття. Тому ці речі, ні склад асфальтової суміші, ні
технології, дотримання технології укладання, ви його на око не побачите. І навіть фахівець на око це не побачить. Тобто це необхідно працювати лабораторіям. Тому, якби, з одного боку це позитив, з іншого боку не можна розраховувати, що такий громадський контроль, він, ну, якби, може бути ефективним, ну, технічним наглядом. Так? Але, можливо, ви можете якось співпрацювати з ними, залучати їх до поточного ремонту доріг для контролю чи якось? Ну, безумовно, ми намагаємося це робити, і свого часу, коли лише розпочиналися ці роботи, то була поставлена вимога, дано доручення департаменту житлово-комунального комплексу, який опікується цими роботами, складати графік робіт, оприлюднювати його, для того, щоб громадськість могла долучатися до контролю за дотриманням цього графіку і дотриманням технології дорожніх робіт. От щодо контролю, до нас в редакцію звертали жителі будинків, що по вулиці Чехова, вони там скаржаться, що при ремонті внутрішньобудинкового заїзду не влаштовує їх якість. Що ви будете, як реагувати, можливо, підрядником? Я отримав цей сигнал і я вже дав доручення провести перевірку, в тому числі буде проведено контрольні лабораторні дослідження щодо якості асфальтної суміші, щодо якості укладання. Я думаю, що на кінець наступного тижня висновки цієї експертизи вже будуть відомі, я зможу відповісти. Тобто, дійсно, є сигнали, так само був сигнал по, взагалі, загадкове явище. Хтось, невідомо чого, не на замовлення міста по вулиці Гоголя вночі асфальтував ямки з повним можливим порушенням будь-яких технологій. Тобто, ну, взагалі, якась загадка, не зрозуміло, що, звідки і як відбулося. Тобто, такі несподівані абсолютно речі часом відбуваються в нашому місті. От щодо, повертаючись до Чехова, ви зможете якось на підрядника вплинути, коли у вас будуть результати вже дослідження? Ну, безумовно. Тобто, взагалі, замовник, департамент житлово-комунального комплексу повинен провести перевірку обсягів виконання, якості виконання робіт і лише після цього підписувати акт про прийом виконаних робіт. Тому я сподіваюся, що департамент все-таки ретельно проведе перевірку, прийом виконаних робіт, лише після цього буде укладати акт. Якщо виявиться, що порушені технологічні вимоги і якість не відповідає вимогам, то, відповідно, акт підписаний не буде і підряднику доведеться переробляти всі ці роботи. Ну, від цієї нагальної теми я пропоную перейти до теми, яка вже зовсім на носі у нас, це навчальний рік. Ви зараз, я знаю, почали їздити по закладах освіти, щоб подивитись, проінспектувати, як там проходить ремонт. Скажіть, взагалі, скільки коштів на ремонт у закладах освіти, у школах, в садочках цьогоріч виділили? Загалом близько 45 мільйонів гривень спрямовано на ремонтні роботи в освітній галузі. Це різні роботи, це і ремонт покрівель, це і заміна вікон, це і утеплення фасадів, тобто великі обсяги робіт. Хоча у мене, скажімо, я заперечував на етапі схвалення бюджету навесні цього року щодо цих підходів, тому що бажання депутатів було охопити максимальну кількість закладів, а фінансового ресурсу на це не було достатньо. Крім того, бажання депутатів було всі ці роботи проводити без тендерів, тобто в ручному режимі домовлятися за закритими дверима, знаходити якихось підрядників, без проведення відкритих процедур закупівель, без тендерів. Тому на всі ці об'єкти спрямовувались кошти приблизно близько 1 мільйона гривень. Ну от, на прикладі 8-ї школи, от я кілька днів тому був там, частину вікон, більшу частину замінили, частина лишилась незаміненою. Чому? Ну, тому що треба було на 190 тисяч гривень більше надати для того, щоб весь обсяг робіт виконувати. Але якби депутати дали більше на 190 тисяч гривень, то вже виникла б необхідність, обов'язковість проведення тендеру відкритого публічного на виконання цих робіт. Тому депутати свідомо заклали недофінансування для того, щоб в ручному режимі вибрати підрядника. І таким чином виходить, що в багатьох закладах багато робіт виконується, але практично ніде ці роботи не будуть виконані повністю. Тобто залишаться незамінені вікна, залишаться не утеплені, скажімо, відкоси біля цих вікон, залишаться десь недоремонтовані частини дахів. Ну от буквально днями був в дитячому садку «Сонечко». Ну, смішно. В принципі, невеликий садок. Дуже компактний, це на вулиці Хрещатик біля нашого художнього музею.
Але кошти виділили на утеплення тільки однієї стіни. Тобто із 4 стін одну утеплюють. От. Бо якби заклали утеплення всього садочку, то довелося б проводити тендер. І невідомо, хто б там би переміг. А так, депутат від цього округу визначив, хто має бути там підрядником. Все. І от роблять ці роботи. Добре роблять, це гарно, але ну, якби я прихильник того, що взяли якийсь об'єкт, його треба взяти і зробити повністю, під ключ. Вікна замінити, двері замінити, бо в цьому ж садку ми утеплюємо фасади, ми досягаємо хорошого ефекту по одній стіні, але на сусідній стіні стоять дерев'яні двері, двері, які давно розсохлися, ще 40 років тому розсохлися, палець пролазить у щілину. Тобто ефекту від утеплення не буде, тому що ми залишаємо старі двері. А з іншого боку стоять просто металеві двері, які так само пропускають холод, які, через які втрачається тепло. Ну, тобто, на жаль, цей підхід, знаєте, ну, продемонструвати, влаштувати показуху, але при цьому жоден об'єкт не довести до кінця. Мені, чесно кажучи, прикро, що отакі речі відбуваються. Ну, нібито можна поставити позначку, що ремонт провели, але вийде так, що в якихось класах тепло і дітям добре, а інші діти змушені будуть у той самій школі в інших умовах практично. Безумовно. Навчатись. Крім того, ну, робити роботи по утепленню, по заміні вікон і там, утепленню фасадів є сенс тоді, коли ви ставите в школі лічильник з регулюванням, тобто ставите індивідуальний тепловий пункт, то тоді вся ця економія, вона дає ефект, в результаті треба менше споживати тепла, відповідно менше з бюджету платити за тепло. А якщо утеплюється садок, але там немає регулятора, ну, по-перше, в цьому ж садку просто буде жарко. От в даному випадку сонечко – це хороша будівля з червоної цегли, вона сама по собі тепла. Безумовно, втрати якісь є. Але якщо там не стоїть лічильник, то це утеплення, яке ми зараз зробили, воно призведе взагалі, я вважаю, що, ну, побачимо, зима покаже, але може виявитися шкідливим. Тому що виходить, що одна сторона і одні групи будуть тут не те, що в теплі, а в спеці, а з іншої сторони буде прохолодно. І відрегулювати подачу тепла на різні, так би мовити, стіни неможливо без встановлення індивідуального теплового пункту. Таким чином ми гроші викинули, роботи частково зробили, а економічного ефекту не отримали. І в плані комфорту так само можемо створити дискомфорт, тому що в групі може підніматися температура там, до 28 градусів, доведеться відчиняти вікна в мороз, будуть гуляти протяги, в результаті, якби, замість виграшу ми можемо отримати тільки погіршення умов для наших дітей. Із крайнощі в крайнощі, від холоду до спеки. Да, але фасад буде виглядати красиво і можна буде депутату перед виборами прийти і сказати, дивіться, я для вас от тут вибив гроші і ми от фасад зробили. Щодо цих шкіл, про які ми казали, 8 та 17, там наші кореспонденти побували, відзняли сюжет. Зараз пропоную подивитись його. Ремонтний фініш при фінансовій нестачі. Так черкаські школи готуються до навчального сезону. Їх узявся інспектувати міський голова. Перевірив, що зробили, а що для закладів стало непідйомним. Максимальний результат за мінімум фінансів реалізували у 8-й школі. Вона в лідерах з ремонтних звершень. Там розпочали з утеплення. Обшарпані вікна, упевнені, то минувшина для більшості кабінетів та коридорів. Тяжко було їх і мити, і холодно було діткам. А тепер добре тим, що ми облегчили нам наш труд, ми можемо тепер легко вимивати, буде чисто, гарно і тепло, і затишно. По тому директор демонструє навчальні класи. Тут показує результат зсередини. До євроконструкції, додає, покращують інтер'єр. Бачите, які вони страшні, а будуть нові. Прибирали, підлогу фарбували, ну все те, що треба, там і робили. Вартість проекту, говорить директор, тільки по вікнах у межах мільйона. Ще на часі майже 20 конструкцій. Та після цього, каже, наступає новий фронт робіт. Треба робити підвісну стелю по коридорах, треба вже дивитися на підлогу, яка дуже страшна у нас. У нас же дерев'яні поли. Хизується і новеньким спортзалом. Тут, говорить, ремонт зробили нещодавно. Тепер справа за поповненням інвентарю. Наприклад, там м'ячі, баскетбольні, футбольні, волейбольні, мати, можливо, нові у нас є, але вони швидко виходять з ладу.
Директор бідкається, з ладу посеред навчального сезону вийшов і один з дівочих туалетів. Та й решта санвузлів потребують серйозних реконструкцій. У нас в цьому році виділені 150 тисяч гривень саме на ремонт оцього аварійного туалету. Але ремонтувати його окремо від інших не можна, тому що система каналізаційна зав'язана на всі туалети. Тест на підготовку цією школою складений. Наступна інспекція міським головою припала на 17-ту. Одне з проблемних місць – аварійний дах. Під палючим сонцем робітники працюють з короткими перервами. Вони до 1 вересня мають повністю замінити покрівлю. Ще клеїть рубірують, ще там клеїть, ще примиконі клеїть. Вже там поки трошки підсохне розтвор стяжка, щоб клеїть можна було рубірують, бо на мокрої не можна. Директор розповідає, потреба в ремонті настала через загрозу дитячому життю, бо аварійний дах поступово переріс у руйнацію стелі. Сток води не приймав воду, яка тут накопичувалась, вода набиралась, фактично утворювався басейн, і цей басейн затікав повністю на стелю їдальні. Наступне місце локації – актова та спортивна зали. Тут міняють вікна, нові європакети на місці старих дерев'яних. Фінансування вистачило лише на бік з Хрещатика. Інша частина – поки в проєкті. Потім, після шкільних відвідин, дитсадкові. Зараз сам час, тому ми призупинили роботу. Завідувач дитсадка гостей не чекала, та про стан справ доповідає. Цьогоріч, говорить, працюють лише над утепленням фасаду, потім його пофарбують. До кінця наступного тижня ці роботи будуть закінчені. Тобто до Дня Незалежності і до початку навчального року ми надіємося, що наш садочок буде красивий, гарний. Інспекції навчальних закладів міський голова не припинить. Так контролює потік виділених фінансів. Отже, Сергію Олеговичу, продовжуємо. Щодо шкіл, які ви відвідали з інспекцією, у всіх були якісь там різні проблеми, недоліки. Ви на своїй сторінці у соціальних мережах писали про це, і навіть я процитую, ви написали, що побачили політичну корупцію там. Чому саме це визначення, чому так ви назвали те, що побачили? Ну, от я, по суті, те, про що зараз говорив. Тобто, коли свідомо при формуванні бюджету депутати закладають корупційну складову, тобто свідомо занижують видатки для того, щоб уникнути проведення публічних відкритих закупівель, щоб мати змогу за закритими дверима визначати підрядників. Ось це і є корупція, а в результаті, на жаль, це призводить до того, що роботи недовиконані, роботи не дадуть того ефекту, залишаються недоробки і невідомо, в якому році ми зможемо повернутися до цих об'єктів, щоб всі ці роботи доробити. І, на жаль, ця от політична корупція призводить до нераціонального використання бюджетних грошей. Я нагадаю нашим глядачам, що на телеканалі «Віка» програма «Відкритий діалог» продовжується. З міським головою Черкас Сергієм Одаричем ми говоримо про нагальні проблеми, про дороги, про ремонт доріг та про утеплення навчальних закладів, зокрема, зараз йде мова. Сергій Олегович, от те, про що ви щойно казали щодо тендерних закупівель, ви казали, що якби їх провели, то кількість шкіл там садочків, які ремонтують, була б меншою. Як ви думаєте, реакція людей, якою була б? Чи не було б якихось ображених, чому їхню школу поремонтували, нашу ні? Як би люди на це відреагували? Я скажу, що думаю, що була б абсолютно нормальна реакція людей, тому що школи, якщо я не помиляюсь, до 2008 року взагалі не ремонтувалися і такі серйозні зміни не проводилися. Тобто ми буквально з 2008 року розпочали отакий системний підхід, брали в перший рік, по-моєму, ми взагалі спромоглися лише закумулювати кошти для однієї школи, але ми прийшли, зробили все. Тобто ми повністю замінили всі вікна, по-моєму, це була 19-та школа, от сама перша, там взагалі був жахливий стан, вікна просто випадали від при сильному вітрі, вони починали там хитатися, таке інше. От. І звідти ми розпочали. Але зробили все, поставили, замінили вікна, утеплили примикання вікон до стін, в результаті отримали хороший ефект. На наступний рік, по-моєму, дві чи три школи так само зробили. І так от рухалися з кожним роком, але робили повністю все, не залишаючи недоробок. І абсолютно була нормальна реакція людей, і пояснювали батькам, що, ну, на жаль, ресурсу на все не вистачає, але от зробимо цей об'єкт, наступного року прийдемо на об'єкт, де вчаться ваші діти. От, тому якби ніяких тут я не бачу проблем. Я вважаю, що більша проблема – це робити, ну так, для показухи.
Тобто раніше батькам треба було просто дочекатись, коли прийде їхня черга відремонтувати їхню школу, тепер їм треба чекати, коли їхню школу перемонтують, а потім повернуться ще раз. А потім будуть знову переремонтовувати. Ну, знову ж таки, от дитячий садок «Сонечко» або там 17-та школа. І в одному, в іншому, от 17-та школа зараз замінює вікна в спортивній залі і в актовій залі. Ставлять однокамерні склопакети. Втрати тепла будуть, ну, приблизно такі самі, які були із старими дерев'яними вікнами. Тобто виглядати воно буде красиво, а в плані теплових втрат ми, на жаль, їх суттєво не скоротимо. Да, треба було потратити на 30% більше грошей і поставити двокамерні склопакети, які дійсно забезпечують повну, так би мовити, теплоізоляцію. Але грошей мало, тому вирішили заощадити, поставити дешеві пакети. Але вони, на жаль, не дають ефекту. Ми те саме в дитячому садочку «Сонечко» з однієї сторони, от ми утеплюємо там фасад, але там встановлені однокамерні склопакети. Тому фасад якби буде берегти тепло, але через вікна це тепло буде все одно втрачатися. Тобто ці речі вони неприпустимі. І я, користуючись нагодою, хочу звернутися до батьків. Я вас прошу, ще раз категорично прошу, не фінансувати, не здавати, не скидатися грошима ні в школах, ні в дитсадках на заміну вікон чи інші роботи з утепленням. Тому що завжди це закінчується таким чином. Грошей мало, тому намагаються на ці гроші вибрати саме-саме дешеве. І коли настають морози, приходимо з тепловізором дивитися втрати. І виявляється, що ці вікна, які там 2 місяці тому, 3 місяці тому поміняли, через те, що гналися за самим дешевим, поставили саме-саме неякісне, і в результаті теплові втрати там зросли. Замість того, щоб зменшитись, вони зросли. Тому робити треба обов'язково якісно, робити треба всі ці роботи за рахунок бюджету міста. І я скажу, що ті роботи, які виконуються за рахунок бюджету міста, то у нас є спеціальна особа, уповноважена, енергоменеджер міста, і проходить якби експертизу чітко, що можна використовувати, що не можна. От по 17-й школі чому зараз встановлюють однокамерні? Бо якби це йде поза бюджетом міста, це йде фінансування з бюджету області, от, і там не звертають увагу на те, якої якості треба використовувати обладнання. От там, скажімо, де в цьому році замінюються вікна за рахунок коштів міського бюджету, там ставляться двокамерні склопакети, там використовується якісний профіль для того, щоб дійсно зберегти тепло взимку і зберегти прохолоду в таку погоду, як сьогодні. От ви сказали батькам, звернулись до них, щоб вони не здавали кошти, тому що потім за бюджетні гроші все одно перероблятимуть. Так. Що робити батькам, якщо вони вже здали кошти? Їм будуть їх якось повертати? Чи має хтось це їм відшкодовувати потім? Я не бачу механізму, як будуть хтось щось відшкодовувати. Якщо фонд школи там зібрав якісь кошти, щось закупив, от, якісне чи неякісне, то я не бачу, яким механізмом хто буде ці кошти повертати. Але при цьому хочу сказати, що будь-яке фінансування таким чином лікарень, поліклінік, шкіл, дитсадків – це є корупція. І особа, яка дає гроші, вона так само відповідає за це правопорушення, як і та особа, яка їх приймає. Тому не беріть участі в корупції. Тобто батькам треба думати наперед. Перш ніж здати кошти, перш ніж здати гроші, їм треба порадитись, подумати, поцікавитись. Не треба радитись, не треба давати гроші. Все. Тут нема про що радити. Категорично. Тим паче, що бюджет уже кілька років дозволяє нормально, якісно фінансувати всі ці роботи. Є такі можливості в бюджеті і все. Тому потреби в тому, щоб щось збирати ще з батьків, немає. А от щодо інформування батьків, у соцмережах люди деякі просять, чи можна викласти список, де, що, коли, як будуть ремонтувати. Чи от таке можливо зробити? Безумовно. І у нас, якщо я не помиляюсь, на сайті міської ради ця інформація є, але якщо потрібно, то прес-служба ще додатково в понеділок окремо розмістить інформацію по всіх роботах, які в цьому році виконуються або мають бути виконані до кінця року. Тобто люди зможуть відслідковувати, так, що обіцяли, що зробили, так, і як це все буде.
Повертаючись до 17-ї школи, про яку ми дуже багато сьогодні говоримо, окрім вікон, там ще з дахом проблеми були, які від 2013 року. Вода затікала там над будівлею старої школи. От чому сталося, чи можна усунути недоліки, коли, як це буде вирішувати? Ну, це яскрава ілюстрація, от, я б сказав би так, некомпетентності чиновників, тому що, ну, ми говоримо про старий корпус, той, який виходить фасадом на вулицю Хрещатик. Там такий двоскатний дах. В 13-му році ми заклали всі кошти на ремонт. Це ще було до моєї відставки. Оперативно провели ремонтні роботи. Але після моєї відставки, очевидно, з'явилось бажання все перекроїти і так далі. Фінансування було новим керівництвом припинене. І до сьогоднішнього дня справи перебувають в судах, тому що підрядник, який виконав роботи і не отримав з 13-го року оплати, він якби через суд змушений захищати своє право, стягувати заборгованості. І в результаті ці всі судові процеси, суперечки не дають можливості завершити роботу. І сьогодні дійсно виходить, ну, така ідіотська ситуація, коли на 95%, на 99% всі роботи виконані, не зроблені дрібниці. Не приєднані, не встановлені перехідники для збору води і оці от не встановлені желоба для відводу цієї води з даху на землю. І таким чином виходить, що вся дощова вода збирається на даху, стікає і далі по стінах, по цегляних стінах стікає з даху через четвертий, третій, другий, перший поверхи прямо під фундамент. І в результаті це цегляна будівля. Ця вода дощова, вона роз'їдає десь якісь елементи кладки, сирішують стіни, сирішує цегла і почнуться морози, значить почнеться руйнування цих шматків стін через потрапляння туди води. От, тому відповідні доручення я сьогодні надав департаменту, все-таки до 1 вересня завершити всі роботи, вирішити всі конфліктні питання з підрядниками, для того, щоб об'єкт був завершений, зданий в експлуатацію повноцінно. Тобто, дійсно, вже восени, коли почнеться сезон дощів, ця проблема буде вирішена, чи вистачить часу? Я не переконаний в цьому, але прагнемо цього це зробити. Але з боку керівництва департаменту сьогодні йде шалена протидія цьому. Ми багато з вами говоримо про утеплення та про вікна, про встановлення. Ви кажете, що це для того, щоб економити на опаленні. Чи можете ви назвати, яка саме сума буде зекономлена? Мені важко сказати про суму, тому що суми змінюються з зміною ціни газу і зміною тарифів на теплопостачання. Загалом можу сказати одне, що якщо взяти школу, чи дитячий садок, чи поліклініку і провести всі заходи з енергозбереження, тобто замінити вікна, утеплити фасади і встановити індивідуальний тепловий пункт з автоматичним регулюванням, то економія сягне 60%. Тобто більше половини тепла ми заощадимо, відповідно, зменшимо видатки з бюджету на опалення. Якщо не помиляюся, то витрати міста на опалення в освітніх закладах сьогодні становлять на рік десь близько 25-30 мільйонів гривень. Ну, вважайте, що є можливість порядка там 15-20 мільйонів гривень щороку заощаджувати, якщо ми в усіх освітніх закладах проведемо таку термомодернізацію. Це чималі кошти. Куди їх можна буде спрямувати потім, як використати? Я вважаю, що подібні кошти, які отримуються як економія від збереження енергетичних ресурсів, їх необхідно просто цільовим методом спрямовувати в подальші заходи з енергоефективності. І я вам скажу, що от все життя, скільки буде людство жити, скільки ми будемо там жити і так далі, завжди буде можливість для додаткової економії. Тобто кожного року людство знаходить якісь сучасніші матеріали, якісь кращі технології. Є речі, які там буквально з'явилися за кілька останніх років. Вони, можливо, мають якийсь трохи довший термін окупності, але завжди місце для економії є. І я вважаю, що місто повинно, як добрий господар, постійно дбати про проведення ремонтів, про проведення заходів з енергозбереження. Тільки тоді буде якийсь результат. Не можна зупинятися на цьому шляху.
Чи ви продовжите ще інспектувати навчальні заклади до вересня? Де ви будете, можливо, найближчим Безумовно. Часом? Безумовно. Я планую, принаймні половину закладів відвідати, тому що зараз якраз виконується більшість робіт. І дуже важливо на етапі виконання робіт відразу зупинити, якщо щось робиться не так, підкоригувати і робити правильно. Тому, принаймні, от в 8-й школі були виявлені кілька недоліків в плануванні робіт. І зараз змінюється, і я підписав доручення вже скоригувати фінансування, додати фінансування для того, щоб завершити повністю ці роботи, щоб школа була повністю готова з заміненими всіма вікнами, з утепленими всіма відкосами, віконними примиканнями. Тому так само будемо робити по інших об'єктах. Я вважаю, що це дуже важливо зробити все-таки якісно і зробити завершено. От ви кажете, приїхали, побачили якісь проблеми, недопрацювання. Чому ви маєте приїжджати і вказувати на ці проблеми? Чи, можливо, директори шкіл, вони самі якось звертаються, кажуть, що б'ють на сполох, що у нас є от така проблема, допоможіть, чи треба, щоб ви приїхали і самі показали на ці проблеми? Розумієте, тут треба розуміти якби ментальність і стимули. Я не хочу критикувати директорів шкіл, я знаю їх усіх, і я з величезною повагою до всіх до них ставлюся. Тим паче багатьох я призначав уже за останні роки. І я бачу, як з кожним роком всі школи без винятку змінюються і докладають зусиль директори для того, щоб вони змінювалися на краще і таке інше. Але дуже важко людині психологічно ставитися до чужого об'єкту, до чужої власності, як до своєї особистої. Навіть якщо вона намагається це робити, але все одно, коли воно ваше, от ви в своїй квартирі чи у своєму будинку дивитесь на якусь тріщинку зовсім не так, як ви дивитеся там в тій організації, в якій ви працюєте, навіть якщо ви працюєте директором. Тому це одне, що заважає. Друге – це психологія, скажімо, чиновників, психологія депутатів. Дуже часто присутнє таке відчуття тимчасовості. Особливо сильно це відчуття тимчасовості. Останній рік воно присутнє з першого дня роботи в Черкаській міській раді, в депутатському корпусі. Бо обрали депутатів тимчасово. Їх обрали з червня минулого року до жовтня цього року, тобто менше, ніж на півтора роки. Всі йшли, знаючи, що вони тимчасово на півтора роки прийшли, намагання за ці півтора роки максимально щось зробити. Немає тут відчуття якоїсь довготривалості, необхідності десь, може, через 2-3 роки відповідати за свої дії, якщо те, що ти сьогодні зробив, призведе до негативних наслідків через 2-3 роки. Тут вже твоя каденція закінчується. Тому це відчуття тимчасовості, воно призводить до того, що давайте щось пробуємо, і немає стимулу доводити справу до кінця. Я думаю, що ці фактори, вони психологічно заважають, чи принаймні не сприяють тому, щоб робилися довгострокові якісь проекти, щоб вони робилися абсолютно досконало. Сергій Олегович, маємо останні хвилини ефіру. Розкажіть ще коротенько, над якими важливими питаннями зараз працюєте, що людям варто знати, що зміниться, можливо, найближчим часом в місті? Зараз дуже активно ми працюємо і сконцентрували увагу, знову ж таки, на енергоефективності, на допомозі багатоквартирним будинкам в утепленні, в зменшенні витрат тепла. Передовсім працюємо з об'єднаннями співвласників і з житлово-будівельними кооперативами. Я хотів би, користуючись нагодою, звернутися саме до людей, які проживають в ЖБК. Сьогодні і в державі, і сьогодні в місті працюють програми енергоефективності і допомоги з державного бюджету на проведення цих заходів, де немає різниці, чи ви ОСББ, чи ви ЖБК. Тому я дуже прошу, якщо раніше держава ставилася, і місто акцентували свою увагу на об'єднаннях співвласників, а ЖБК часто залишалась поза увагою, то сьогодні ви абсолютно в рівних, правах. Я прошу, звертайтеся до міськвиконкому, до відділу сприяння ОСББ, долучайтеся до енергоефективних програм. Сьогодні і держава, і місто
по суті, готові брати на себе половину, в деяких випадках трохи більше, в деяких трохи менше, половину видатків по утепленню вашого будинку, по встановленню у вас регуляторів подачі тепла, лічильників тепла, індивідуальних теплових пунктів, заміни вікон в місцях загального користування, на сходових маршах і таке інше. Тому, будь ласка, звертайтеся, і це на сьогоднішній день є пріоритетом, по суті, номер один. Ми чуємо останні дні там заяви уряду про те, що дали доручення вже переглянути нормативи, опустити нормативи до 16 градусів тепла в квартирі. Я вважаю, що це є неправильним. Ми повинні жити, люди повинні жити в нормальних умовах, але при цьому ми не повинні викидати в атмосферу енергію. Для цього треба в кожному з нас в своєму помешканні навести лад. Тому, будь ласка, звертайтеся, і міська влада, і державна готова допомагати вам фінансово в утепленні ваших оселі. Ну, тут не так багато часу до осені залишилось. Якщо люди дійсно будуть активними, то встигнуть до опалювального сезону щось корисне таки зробити. Безумовно, чи це вже буде вже на наступному? Безумовно. Крім того, я хочу сказати, що такі роботи, як встановлення ІТП, ну, грубо кажучи, за місяць можна все зробити. Коли ми говоримо про заміну вікон там, в місцях загального користування, це там за тиждень, за два можна все зробити. Утеплення фасаду трошки довше, але його можна робити навіть там до початку грудня. Тобто трагедії немає, все одно перший місяць опалювального сезону – це достатньо тепла погода, витрати тепла мінімальні, тому можна зараз починати робити проєкт, там, в жовтні починати виконувати роботи, за жовтень-листопад їх виконати і вже в грудні економити тепло. Дякую за ваші оптимістичні прогнози. За відповіді на запитання програма «Відкритий діалог» завершується в ефірі телеканалу «Віка». Я нагадаю нашим глядачам, міський голова Черкас Сергій Одариш сьогодні відповідав на наші запитання. На цьому ми прощаємось з вами. До наступних зустрічей. Усього найкращого. На все добре.